Попереду ще 20 хвилин футболу. Рахунок 4-0, зовсім неприємно. Звісно, це виглядає для Піба. От тут ще і потримати в тонусі намагається Цибенко. Голкіпера білих. Хохлов. Дуже хороша нагода, але забити їм знову ж таки не вдається. Ну, трохи не щастить, схоже. Доколоти зусиль десятка сумського земляства, аби прорвати оце невезіння сьогодні. Сьогоднішнє. Ну, принаймні те, яке було в перші 20 злишком хвилин. Хороша комбінація від Піба, але Гусарову обробити м'яч не вдається. Занадто жорстка передача. Та, схоже, очікував він пасу на хід в цьому епізоді. Ну що, від воріт буде виконувати у нас перепрошую, Бойко. Діагональний пас. Могло спрацювати насправді. Талалаєв заледве не зачепився там. За м'яч трішечки зовсім не вистачило. Ну так, Романенко дійсно класно зіграв в дотик, але не вистачило Талалаєву для того, щоб зачепитися. Ну що, Войтюк відпасовує в центр. Тут уже йому повертають м'ячого партнера по команді, але пресингує його Влад Талалаєв і повертає м'яч своєму голкіперу. Цибенко через центр на Романенко, той притримує м'яч. Ну, але передача дуже і дуже незручна, що правда, арбітер каже, Гусаров порушував там правила. В будь-якому то разі Хохлов перший на м'ячі був, так що перевага на його боці. Ну і тут дуже небезпечний штрафний у нас біля воріт Калініченка. Цибенко низом, і насправді це було небезпечно. Мінченко вирішив потримати в тонусі свого колегу і заледве не забуває насправді. А там, схоже, ще навіть і кутовий, та. Доторг все ж був. Корнер для Пів. Ну що, Гусаров пішов його виконувати. Розводить він з Войтюком, той пробиває, але не точно. Цибенко через центр. Далеко вперед. А от тут за спину Баркає відпасовував. Занадто велика відстань до лінії була, каже арбітр. Та й м'яч має перейти Піп. Тут м'яч котився двічі поспіль. Ну навіть і такі високі лізі часом бачимо, такі помарки під час розвершали. Талалаєв мався поборотись до кінця, але пробитись не вдалося. Непогана передача від Калініченка, а от Войтюк вже за спину Гусарову віддавав. І цим скористався Романенко, робить рахунок 5-0. Ну і що, остаточно, мабуть, ховає надії Піб на те, щоб здобути якісь очки в цій зустрічі. Ну так, рахунок дійсно розгромний, 5-0. І потрібно хоча б якийсь гол престижу зараз забити Пібу. Вони щось зробити, але у цій ситуації Романенко порушує правила і бачимо, що заробляють гравці в білій формі штрафний. Та ще й Гірчичник 21-му номером сумського земляцтва. Калініченко вже на половині поля суперника. Ну і справді втрачати вже немає чого. Щоправда, Піп може це поплатити, за це поплатитися. В будь-якому разі один гол через оцей ризик ми вже і побачили сьогодні. І таке враження, що їх може бути ще і більше. Хоча поки що Піп демонструє такий дуже і дуже переконливий контроль. Ну от щойно я це сказав, як Баркає не впорався із цим. І з пасом від 82 Гусарова. Ну що, тепер уже земляство із м'ячем і будуть пробувати щось нове створювати. Артем Талалаєв не встигає на цей м'яч і
переходить він до Калініченка. В дотик обігрується у нас. Фіб пробиває і... Ну, по суті, це і фідбойко, насправді. Зреагував він, все ж встиг виставити руку. А удар то був такий незручний, підступний, я б навіть сказав. Калініченко отримує закид черпачком, удар, але геть не точний. Краще потрібно було обробити м'яч у цьому моменті, але не вдалося знову Пібу створити щось цікаве і непередбачуване біля воріт земляцтва. Ну що, мчить у нас Цибенко знову, підключає Талалаєва на протилежній фланзі. Тут уже пробивав Романенко, але заблоковано буде. Ну зрештою вдається знайти цих 5 метрів. Цибенко перетримує м'яч. Простріл низом. Без проблем для Калініченка. Влада одразу ж підбирає на Баркаєва, Василь притримує, дещо ризиковано. Ну і зрештою і забирають м'яч. Сумське земляцтво, Романенко намагався там і рабоною навіть пробити, що, правда, не спрацював. А тут Лаєв нав'язує боротьбу своєму супернику, ще трішки би і дійсно зробив рахунок уже взагалі 6-0. Але тим не менш, бачимо, що зберігають м'яч тепер Піб і стараються знову контролювати його. Ну, чесно кажучи, це просто віддати цей м'яч, але такий жест без виходу, мабуть, від Кучера. Чергова атака сумського земляцтва. Цибенко притримує через центр на Романенко. Ну і тут вже просто і легко до напевного розкатують сумське земляцтво, і знову визначається Цибенко, знову ж таки з передачі Талалаєва. Артем сьогодні напрочуд активний, таке враження, в хорошій формі, він в хорошому тонусі, та й в доброму гуморі, з хорошим настроєм прийшов сьогодні. Ну, мотивації явно не бракує. Ну так, а Цибенко робить уже хет-трик у сьогоднішній зустрічі за свою команду. Ну, тут Гусаров забігає. Не зрозуміло, кому скидує. М'яч потрапляє до Романенко, той відпасовував на десятку, а тут уже Хохлову не вдалося зачепити на м'яч, але тим не менш. Ну, мені здається, навіть радше він так в поворотах цілив. Ну, так подумалось мені, що вирішальним сьогодні стала саме от індивідуальна майстерність. Набагато впевненіше виглядає сумське земляцтво. Дозволяють собі там і піти в обіграш, якось максимально, ну, якось дуже досить холоднокровно діяти, як ми бачили від Цибенко сьогодні не один раз. Десь просто спокійно прибрати на перекатах. І от ця перевага з таким збором саме на боці сумського земляцтва. І, мабуть, саме це не дає Піб почуватися комфортно. Адже розумію, що індивідуально один на один вони програють проти гравців суперника. Ну, а командно, за винятком кількох дуже і дуже класних комбінацій, предоставити, по суті, немає чого. Але і реалізувати оті шанси Піб сьогодні не вдалося. Принаймні, не вдавалося до цієї миті. Можливо, зараз у них піде гра, хоча мені здається, після шостого цього м'яча є закономірна втрата мотивації для них, ну так само і для земляцтва, хоча те, що вони перемагають і дозволяє їм дещо за інерцію, а дещо і чисто в своє задоволення шукати і надалі якісь гострі, класні моменти. Тим більше суперник дозволяє. Ну що ж, прострілював зараз Андрій Романенко у цій ситуації, але перевели, як бачимо, в гру до ауту і розводять одразу розділяючись цей м'яч. Ну що, може бути зараз контратака від Пібу. Але... Все ж залишив м'яч у грі, непогано. Скидка на Кучера, той б'є низом. Бойко вдається відбити. Ну, непогано, от спроба від Піпа, чому ж раніше
Ми цього бачили набагато менше, а тут заледве не забувають іще один гол. Цибенко так спокусився, мабуть, на те, що в воротах нікого немає. Трішечки не вистачило. Непогано зіграли. Кучер, хороша діагональ, Носач. Ну, але за удар якийсь зовсім не переконливий, чесно кажучи. Таке враження, що трішечки все ж таки зібрали зараз цю команду під, тому що пробують вони хоча б щось створювати, але дійсно поки у них не вдається те, що вони хочуть. Ну і зараз знову земля відбирає у них м'яч. І що Цибенко із м'ячем. Чекає він поки підключення від своїх партнерів по команді. Бачимо, тут уже Артем Талалаєв забігав, але все ж таки вирішив віддати назад. Тут класно зараз грав на Талалаєва. У нас 21-й номер, але не проходить ця комбінація. А тут може пройти комбінація Піво, але, на жаль, ні. Вона теж нічим не завершується. Комбінація то пройшла, а от удар не точний. Ну от Кучер сьогодні зовсім на себе не схожий, якщо чесно. Тут здавалося б 100%, ми зараз побачимо гол, я вже хотів навіть трохи порадіти за Піб, але ні. Якщо вже день для них не веселий, то він, мабуть, буде не веселий до кінця. Чи, я думаю, один гол престижу вони цілком могли б забити. Або, може, навіть і не один. Щоправда, поки що забиває лише сімське земляцтво. І от нарешті знаходить свій довгоочікуваний гол, Хохлов. Рахунок 7-0. Просто вже втрачають віру навіть в те, що можуть забити хоча б один м'яч у сьогоднішній зустрічі. Кучер знову пробиває, але знову без результатів. Витюк, вірніше, цього разу бив. Романенко притримує. Цибенко все ж дотягнувся там до м'яча, тримає. Сергій намагається за рахунок індивідуальної майстерності переграти. Ну і зрештою знаходить передачу, але не вдало. Носач в центр на Войтюка. Хохлов відпрацьовує в цьому епізоді. І тут ще трішечки перетримав би гравець земля чи сум'яч. Калініченко буде грати ось від воріт, таке дальнє закидання на своїх партнерів по команді. Ну от, власне, якраз Влади з м'ячем. Передача через центр не вдала. Талалаєв перший на підборі, вперед на Цибенко. Ну і що? І що, рахунок? Так, здавалося, Романенко не найвдалішим чином скористався цим епізодом, але допомагає цього разу один із... власне, гравців ПІП, я думаю, звісно, неприємно пропускати от такий гол. 8-0. Ну, а ще грати близько 7 хвилин, і насправді цілком ми можемо побачити ще декілька голів від синіх. Ну і тут вже бачимо таке непорозуміння між партнерами по команді. Уже вони починають емоційно реагувати на такі невдалі дії одне одного. І, можливо, саме і це позначається на тому, що такий вже розгромний результат. Цибенко вдається зачепитися і навіть пробити, але арбітер не зараховує цей гол. І з порушенням відібрав там м'яч Сергій. Справді, зачепили там по нозі Сергій. Витюк із м'ячем відпасовує на Калініченка. І тут уже чим далі, тим втрачають вони м'яч і дарують його землянам.
Ну от Кучер таким чином знайшов, як скинути негатив, зовсім не подобається те, що відбувається Олександру сьогодні. Та й, ну, і його гра, мабуть, у нього викликає якісь неприємні емоції. Ну, принаймні, сьогодні в нього було хоча б кілька, то точно шансів забити. От ще один. І цього разу вдається. Калініченко асистує, а от Кучер цього разу вже не схибив. Ну, можливо, трошки підніме настрій всім гравцям Пібу і Олександру, зокрема. Хоча я не певен, чесно кажучи. І тайм-аут одразу ж беруть земляки, відчувають, що можна було би перепочити. Ну, зрештою, 5 хвилин до кінця, не так вже й багато. В принципі, як на мене, це ідеальний таймінг для перерви. Ну, які у тебе враження після цих 35 хвилин, Діана? Як би ти проаналізувала цього? Ну, все, що можу сказати, це те, що гра йде в одні ворота, і що ми бачимо, що земляство, їх вже можна привітати із своєю перемогою, з трьома очками до свого активу. А от Пібу просто не вистачило того, що якісь незібрані вони вийшли на сьогоднішню гру. І, певно, це й позначилось на тому, що програють із таким розгромним рахунком. Знову зачіпляються сині за м'яч і свій розрив продовжують робити ще більшим. Романенко відзначається і рахунок стає 9-1. Ну так, я справді одразу ж і відповідає своїм м'ячем. Сумське земляцтво втримали свою перевагу. 9-1, нагадаю, на всяк випадок рахунок. Ну і геть неприємним він виглядає, звісно, для Пібу. Кучер тримає м'яч через центр засильно, але Носач все ж підбирає. Знову Олександр з м'ячем. Трошки покачав. Носач, ну, задум-то, можливо, і зрозуміли, але шансів на успіх було мало. Тим більше, коли такий є неточний захист. Цибенко підключає Талалаєва, той скидає назад на Цибенка, але той вже бракує йому точності, щоб забити вже тепер 10-й м'яч у ворота Пібу. Ще одна така, не знаю навіть як назвати, атака від Пібу. Пробують вони щось створити, не виходить дійсно сьогодні у них гра. Кутовий заробляють білі, побачимо, можливо зараз вдасться щось придумати. Калініченко із м'яча. Віддає він на лівий фланг. Тут хотіли перевести гру на протилежний фланг, а от ще трішки і Цибенко покарав за це і зробив рахунок 10-1. Так, але не влучає. Сергій, ну в мене таке враження, що команди вже дограють обидві. Якось такої мотивації справжньої не відчувається ні з однієї, ні з іншої сторони, хоча Пібі, мабуть, старається діяти трохи жвавіше, все ж хочеться їм забити ще один гол. І ось хороша нагода була у Носича, але Костянтин не влучає поворот. Знову сині атакують, але тепер уже і вони втрачають цей м'яч. Ну, дійсно, ти правильно підмітив, що тепер дограють команди і немає у них якогось блиску в очах, щоб бігти вперед і забивати ще один м'яч. Баркає лінійний пас вперед, скидка від Носича не зовсім вдала. Тут вирішили не поспішати, мабуть, сумське земляство. Цибенко підтримує на Талалаєва, Артем пробиває, але передбачувано для Владислава Калініченка. Знову пробував Талалаєв, але Піп переводить гру до кутового. Навішують. І навіть вже не борються за цей м'яч.
жоден із гравців. Сибенко відпасовує вперед. Тут п'яткою грав у нас Романенко, але знову безрезультатно. Тут така боротьба між голкіпером Пібу і Сибенком. Ну, остання хвилина матчу. Час фінальну крапку ставити. І, можливо, зараз Пібу вдасться забити. Ну, от, начебто, шанс був, такий напівшанс, я б навіть висловився так, але зачепитись не вдається, на жаль. Удар зблокований. Так, постріл від Кучера, справжня гармата, але не точно. Та й мені здається, це просто віддати м'яч суперникам, можна було спробувати покатати трошки. Лалаєв, ну от то сьогодні дуже і дуже класно себе проявив, так серте. Ну що, і остання атака тепер вже від Пібу. Тут якби забігав у нас 14-й, можливо, вийшло все таке щось створити, але рахунок 9-1, вітаємо, земля.